послухаємо Дональда Трампа безпосередньо, як він виступав перед своїми виборцями в Пенсильванії і згадував про Зеленського, згадував, зокрема, ну і можна, в принципі, сказати навіть у позитивному ключі, бо Трамп як такий бізнесмен із напором, який завжди досягав результату, як він це вважає і підкреслює саме на полі бізнесу, він якраз підкреслює здатність президента Зеленського виторговувати свої умови у будь-якій складній ситуації, зокрема у Сполучених Штатах у діалозі із адміністрацією Байдена. Слухаємо, як це було. Я бачу, що Зеленський тут. Я думаю, що Зеленський є найкращим продавцем в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде з 60 мільярдами доларів. 60 мільярдами. Він так хоче, щоб оці перемогли на виборах. Але я працюватиму інакше. Я наближатиму мир. Якщо я виграю ці вибори, перше, що зроблю, це зателефоную Зеленському і Путіну і скажу – ви повинні укласти угоду, бо це безумство. Ну, в принципі, нічого нового. Ми тільки бачимо, що у фанатів Дональда Трампа там на задньому тлі нова, що називається, фішечка. Вони тепер не вухо собі заклеюють ватно-марлевими пов'язками, а носять білі такі каски, шоломи. Чи це пов'язано якось із шахтарською історією штату Пенсильванія, чи це якісь члени будівельної профспілки там позаду сидять, не знаю, але елемент костюму цікавий. Цікавий. Бачимо, що це доволі масово було, крім таких червоних кепок MAGA, Make America Great Again, вже й такі білі якісь каски там з'явилися. Може, вже готуються до нового штурму Капітолію і вирішили захистити голови в разі від кийків поліції, так, у такий спосіб. Трампісти, ну, це все жарти, з Трампом треба комунікувати, треба вести цей діалог, але бачимо, що наразі риторика Дональда Трампа публічно залишається абсолютно незмінною. Він каже, що буде дзвонити обом сторонам Росії, Україні, Зеленському, Путіну і, власне, змушувати їх домовлятися і припиняти війну негайно за 24 години, бо Трамп так захотів. Що з того вийде, складно сказати, і сподіваємося, що не дійде до такої ситуації. Поки що Трамп, як принаймні вказують на це ключові американські медіа, програє 5% підтримки Камалі Харріс, у неї 49%, у Трампа 44%, згідно з останніми опитуваннями. Це, зрештою, ще нічого не означає. Ми знаємо, що така похибка у 5-6% вона тане буквально у форматі реальних американських виборів, і там уже представники різних штатів вже вирішують долю виборів після того, як голосування пряме відбудеться, і все може ще перевернутися в останній момент абсолютно в несподіваний спосіб. Отже, крім того, що президент Зеленський, власне, зустрівся із членами Конгресу і інтерв'ю активно роздає там у Сполучених Штатах. Відбулася ще низка його зустрічей із лідерами різних країн. Ми зараз коротко згадаємо, детальніше поговоримо про це в наступну ефірну годину. Ну, зокрема, вдалося нашому президенту вчора зустрітися у Нью-Йорку вже, скажімо так, у форматі з'їзду на засідання Генасамблеї ООН із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, також із канцлером Німеччини Олафом Шольцом і з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. І у всіх трьох випадках говорили про ті точки дотику і порозуміння, які Україна, власне, може розвинути у відносинах із усіма цими країнами. У випадку Німеччини – це наш партнер, Японія – партнер по енергетиці, відновлення енергетики в Україні. Стосовно Індії, ну, ми знаємо, що є, скажімо так, точки порозуміння, намагається Україна вплинути на Індію стосовно зниження закупівлі російських нафтопродуктів, а також впливу на Росію стосовно якраз саміту миру, так і позиції Росії на майбутніх перемовинах. Але наразі, ну, все ще в діалозі, ми перебуваємо з Індією.